Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. П'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 13 липня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 37 570 особин за добу, 100 і поранено 112 710 ПСИ-головців за добу, 300 танків, 1649 одиниць бойових броньованих машин, 3832 одиниці за добу, 3 артилерійських систем, 839 одиниць за добу, 1 реактивних систем залпового вогню, 247 одиниць засобів протиповітряної оборони, 109 одиниць літаків, 217 одиниць гелікоптерів, 188 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 678 одиниць за добу, 2 крилатих ракет, 155 одиниць кораблів-катерів, 15 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2704 одиниці за добу, 5 спеціальної техніки, 67 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Миколаївському напрямку. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!